Ще один пам'ятник Тарасу Шевченку з'явився на Дніпропетровщині. Бюст українському письменнику встановили в селищі Обухівка з нагоди 30-річчя незалежності України. На церемонію відкриття прийшли місцеві, керівництво громади та прихильники творчості Кобзаря. Вони вшанували українського генія та поклали до нового пам'ятника квіти. Лунає гімн України і у небо піднімають державний прапор. А з вуст молоді звучать вірші Кобзаря. Грає Кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Такий напис прикрашає новий пам'ятник українському класику Тарасу Шевченку. Це видатна подія для мешканців, кажуть в Обухівській громаді. Вся громада чекала відкриття цього пам'ятника, тому що вся молодь, всі люди люблять Шевченка, люблять Кобзаря, і дні Шевченка проводять вся Україна, тільки в Обухівці не проводилися дні, шевченківські дні. А в нас будуть тепер теж проводитися шевченківські дні в парку. Одна з перших квіти до пам'ятника поклала Валентина Шатило. Вона вчителька початкових класів із 40-річним стажем. Педагог вважає, в кожній хаті повинна бути частинка творчості великого Кобзаря. В кожній домівці, в кожному класі, в кожного жителя. Є якась частинка від його творчості. І немислимо Україна без таких геніїв, як Шевченко, як Ліна Костенко і багато-багато інших. На церемонії зібралися місцеві мешканці, керівництво Обухівської територіальної громади та гості селища. Для Обухівської громади це святковий день. Ми будемо відкривати пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Наші діти, всі ми пошану ставимося до цього поета, письменника. І дуже хочеться, щоб на нашій території, нашої громади, було такий хороший пам'ятник. Бюст Шевченка встановили на центральній площі Обухівки. Навколо пам'ятника привели до ладу територію та висадили багато квітів. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».